початку повномасштабного вторгнення нами проведена масштабна робота. Ще влітку 22-го року Одеська міська рада надала згоду на прийняття з державної у комунальної власність споруд цивільного захисту, які перебували в управлінні фонду держмайна. До цього було направлено декілька листів у різні інстанції. І ось нарешті ці споруди цивільного захисту передані міському департаменту комунальної власності. В більшості ці сховища перебувають у занедбаному стані, але навіть у такому вигляді придатні для укриття населення. Цим рішенням ми передаємо 21 споруду цивільного захисту загальною площею понад 4,5 тисячі квадратних метрів комунальному підприємству «Сервісний центр» для подальшого облаштування та обслуговування. Вони потребують ремонту, але вже від сьогодні будуть призначені відповідальні особи, які будуть відчиняти сховища під час тривог.